21 в Україні, вівторок, і наскільки він подієвий, зараз розкажемо. Це СТН. У студії працює Наталка Сопік. Дивіться у нашому випуску. Коаліціада з прем'єр-радою активно тривають. Якщо парламентська більшість вже вимальовується, то головне обличчя нового Кабміну досі обговорюють. Кричущий злочин. Невідомі вирубили дерево в Голосіївському парку. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що безкарним такий кримінал не залишить. На Русанівці близько 80 будинків опинилися без газу через пошкодження на газопроводі. Скільки часу триватимуть ремонтні роботи і де саме? Третину навчальних закладів Києва обладнали тривожними кнопками. Скільки ж насправді потрібно часу правоохоронцям, аби прибути на виклик, перевіряли наші журналісти. Коаліціада з прем'єр-радою сьогодні не завершилась. З оновленням уряду і зміною прем'єра у парламенті зволікають через неузгодженість позицій щодо трьох міністерських крісел. Інша ситуація з коаліцією. Її у БПП таких вдалося доукомплектувати. Коли ж нарешті чекати вирішення урядово-парламентської кризи, дізнавалась Наталя Біловол. Не зволікати, а висунути кандидатів на посади прем'єра та міністрів нового уряду закликають у Народному фронті. Там наголошують, чекають від БПП списку, а не політичної кухні. Натомість обіцяють надійне партнерство. Досвідчені люди кажуть, що категорично шкідливо для здоров'я, бачите, як робиться ковбаса і політика. Якщо говорити про вчорашній вечір, то політична кухня не пройшла без жодної ревізії. Ми офіційно звертаємося до фракції блоку Петра Порошенка негайно подати на висунення від коаліції кандидатуру прем'єр-міністра і склад нового уряду. Кадрових рішень у Народному фронті чекали на сьогодні. Голосування по уряду 12 квітня вимагав і президент. Від коаліціади і прем'єр-ради вже втомилися і решта фракцій. Ми пропонуємо вже буквально на цьому тижні розглянути такі необхідні питання, як заяву прем'єр-міністра про відставку і ухвалити відповідне рішення. Щодо коаліції, її депутатам таки вдалося доукомплектувати. Ще напередодні в блоку Петра Порошенка і Народного фронту бракувало 4 голосів. Повідомляю про вихід народного депутата України Немировського Андрія Валентиновича зі складу депутатської групи «Воля народу» та його входження до складу депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Повідомляю про входження народних депутатів України Бублика Юрія Васильовича, Міщенка Сергія Григоровича, Рудика Сергія Ярославовича до складу депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Важче з міністерськими кріслами. Активні консультації щодо головного обличчя уряду тривали до глибокої ночі в урядовому кварталі. Перемістились і на Грушевського. На засідання фракції «Блоку Петра Порошенка» в Раду приїхав їх президент. У можливому уряді Гройсмана ніяк не можуть домовитись про очільників Міненергетики, Мінекономіки та Мінкульту. Є кандидатури, які підтримує фракція, вони не подобаються пану Гройсману. Є кандидатури від пана Гройсмана, які не подобаються фракції. Тобто треба дійти спільної мови. Сподіваюся, що десь прямо зараз і після 16-ї ми зможемо перейти до голосування. Утім, такі прогнози виявились надто оптимістичними, і по перерві руки парламентарів так і не дійшли до очікуваного цілою країною голосування. Тим часом перемовини перемістилися на Банкову, там досі торгуються за кабмінівські крісла. Нардепи прогнозують, що розглядатимуть це питання скоріш за все в четвер, а за звільнення і призначення прем'єра голосуватимуть пакетом. Буде одне голосування за звільнення Арсенія Петровича і за прийняття нового прем'єр-міністра для того, щоб у нас був прямий перехід влади, щоб у нас не було ніяких виконуючих обов'язків, щоб у нас відразу відбулася передача усієї влади новому керівництву. Парламентарі сподіваються, зможуть це зробити вже до кінця тижня. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ. І до подій на Сході. За минулу добу жоден український військовий не загинув, однак троє наших бійців зазнали поранень. За повідомленням штабу, ситуація в зоні проведення АТО залишається складною та має тенденцію до загострення. Протягом дня бойовики 31 раз обстрілювали українські позиції. З мінометів, гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї бандитські угруповання 9 разів намагалися вибити сили АТО із займаних позицій в Авдіївці. У районах Зайцевого та Опитного проросійські найманці застосували міномети калібру 82 мм. А в напрямку Новгородського загарбники неодноразово стріляли з озброєння БМП.
Столична конкурсна комісія із залучення інвесторів провела сьогодні своє чергове засідання. Зокрема, обговорили і проекти, які вже реалізовуються, і ті, для яких лише шукатимуть інвесторів. Серед останніх, наприклад, два теплопункти на вулиці Старонаводницькій, що потребують модернізації. Також комісія розглянула питання щодо подовження термінів реалізації проєктів з будівництва двох багаторівневих паркінгів та торговельного центру в Оболонському районі. Серед питань, запланованих до розгляду, було і майбутнє кількох об'єктів на Трухановому острові. Постійні конкурсні комісії із залучення інвесторів презентували проекти, які у майбутньому можна буде реалізувати у цій зоні відпочинку. Їх почали розробляти ще 2014 року, і вони пройшли громадське обговорення. У проєктах, зокрема, створення велосипедної інфраструктури, спортивного майданчика та місця для занять вейкбордингом, облаштування зон відпочинку та місць для риболовлі. Пройшла комісія досить конструктивно, без ніяких спекуляцій. І ви бачите, що практично єдиноголосно все це було підтримано. Це дійсно лише перша стадія щодо доцільності цих проєктів для їхньої розробки і впровадження, а не якесь опрацювання там проєктних рішень. Будь-якого відводу землі чи оренди, чи будь-якого, як кажуть, капітальної забудови не йдеться. Лише про тимчасові споруди, які можуть бути ліквідовані будь-коли у разі суспільної необхідності. Розриття газових мереж та польова кухня на подвір'ї. Більше тисячі квартир на Русанівці залишилися без газу. Тут проводять плановий ремонт трубопроводу. Чому взялися за нього та коли відновлять постачання блакитного палива, знають наші журналісти. 80 житлових будинків на Русанівці залишилися без газу. Тут взялися за ремонт труби, що проходить вздовж моста через канал. Ремонт плановий та вартуватиме він кілька днів без газу в 1200 квартир. Я пішов на роботу. Газу немає. Дочка зателефонувала, каже, немає газу. До обіду був, а зараз виключили. Ну, це не аварія, це планова, по-моєму, заміна труби. Про такі незручності попереджали заздалегідь. Обходили квартири, писали оголошення в під'їздах, нагадували про необхідність вимкнути комфорти і завтівки, що курсували мікрорайоном зранку. Їздять по мікрофону, щоб люди не включали, тому що повключають і поставляють, а потім газ дадуть, і, відповідно, може бути аварія. Тому їздять, предупреждають, щоб люди виключали пліти. Русанівському газопроводу вже понад 60 років, тому санація йому вкрай необхідна. Всередину старенької труби запустять нову, міцну і довговічну. Тож іншої ради, як тимчасово вимкнути газ споживачам, фахівці не мали. Іншого виходу немає, оскільки це єдиний газопровід, який забезпечує газопостачанням острів Русанівка. Такі роботи необхідно провести, для того, щоб запобігти вже більш таким серйозним негативним ситуаціям, які можуть виникнути, якщо газопровід вчасно не відремонтувати. Аби люди не залишилися на кілька днів без гарячої їжі, поруч розгорнули польову кухню. Пообідати гречаною кашею з тушонкою зголосилися сотні людей. В основному пенсіонери і діти. Діти після школи і пенсіонери, які, ну, не такої можливості, як у всіх, там, мікроволновки, мультиварки, це все. Вони прийшли, говорять, ми те, що змогли, приготовили. Каша дуже вкусна. Та відремонтувати трубу – пів справи. Головне – безпечно подати газ. Газ будемо відновлювати побудинково. Наші працівники обов'язково перед пуском газу будуть заходити в кожну квартиру. Газопроводи будуть випробувані, оскільки це дуже небезпечна робота. Повертати блакитний вогник у русанівські домівки почнуть четвер. Повністю ж відновити газопостачання обіцяють до суботи. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ». Майже сотня вирубаних дерев у Голосіївському парку – це кримінальний злочин. І провадження вже відкрито. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Він вимагає від прокуратури якнайшвидшого розслідування і притягнення горе-лісорубів до відповідальності. Тим часом депутати Київради підготували проєкт рішення про заборону суцільного вирубування лісів. Подробиці далі у сюжеті. Іван був очевидцем знищення дерев у Голосіївському парку. Серед ночі він, почувши завивання бензопили, разом з іншими місцевими мешканцями прибіг на місце події. Викликали поліцію і самі почали оточувати їх. Десь хвилин за 15 роботи вони знищили більше 100 дерев. Потім покинули частину бензопил і почали тікати. Ну, знайшли тут 3 бензопили. Каністри з паливом, 6
світлозаражаючих жилеток. Винних у нищенні лісу мають притягти до відповідальності. Віталій Кличко чекає від прокуратури якнайшвидшого розслідування зухвалого злочину. Відбуваються слідчі дії, і ми впевнені в тому, що ці люди повинні бути затримані і відповідати за свої злочинні дії. Я ще раз хочу наголосити, що це великий злочин. Ключове завдання, щоб сквери, парки, які ми відкриваємо, їх збільшувалися, ні в якому разі не вирубати. Це не перший випадок бездумного знищення лісового господарства столиці. Громадські активісти та міські депутати б'ють на сполох. Треба негайно заборонити суцільне вирубування лісів і санітарне, і відновлювальне. У Київраді вже підготували відповідний проект. У 2014 році в лісопарковому господарстві Конча Заспа, це територія Національного парку Голосіївський, було вироблено, проводились санітарні вирубки на площаді 10,5 гектарів, а в 2015-му 24 гектари. Коли такі цифри бачиш, звісно, не може поглядати на це спокійно. І, звісно, ми хотіли б, щоб під цим проєктом рішенням було набагато більше підписів депутатів. Громадські активісти зазначають, суцільне вирубування шкодить екосистемі. Адже йдеться не лише про нищення лісу, а й про тварин та рослини, що його населяли. Такі дерев'я, вони необхідні для таких, ну, в них взагалі существують, по даним, 122 вида животних і рослин, які занесені в нашу Красну книгу України, а також 118 видів, які занесені в Бернську конвенцію. Фахівці кажуть, у Європі вже давно відмовились від суцільного вирубування лісу, коли винищуються цілі гектари. Набагато ефективніше проріджувати його вибірково, прибираючи лише аварійні дерева. Мудрість лісівника в тому, щоб змогти, якщо це можливо, ще раз повторюю, все-таки проводити вибіркові рубки в міських лісах. Тоді не втрачається естетичний вигляд, виконуються екологічні функції, тому що ліс – це перш за все і кисень, і депонований вуглець. Якщо зрубана ділянка, значить вона наоборот, тоді не виконує цих функцій. Проект про заборону суцільного вирубування лісів мають розглянути на засіданні екологічної комісії уже в середу. Активісти пропонують і киянам долучитись до цієї ініціативи. На сайті міської ради для цього створили петицію. Наразі її підписали понад 200 людей. Вероніка Сектим, Ольга Киселевич, Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ». У столичній службі 102 встановлять обладнання, що прийматиме записи з вуличних відеокамер. Власне, нова система відеоспостереження дозволить розпізнати навіть обличчя людей та номерні знаки автомобілів. Подробиці у Вадима Ярошенка. Щойно патрульні поліцейські вийшли на вулиці Києва, кількість дзвінків до правоохоронців збільшилась майже вдвічі, зазначають у столичній службі 102. Кажуть, щодня приймають близько 5 000 викликів. З цих 5 000 це 3,5 десь в середньому виходить про злочини і правопорушення, також події. Інші дзвінки – це інформаційного характеру. Ну, там інформація про номери телефонів, там, гарячих ліній, міністерства, районних управлінь поліції. Отриману інформацію оператори через електронну картку передають до диспетчерів. Ті, в свою чергу, вже направляють слідчу оперативну групу на місце події. Через програму диспетчер назначає завдання патрульному наряду. Ось. І далі, як я вам щойно показував, це завдання на екрані патрульного наряду. Ось. Наряд приймає його, рухається до точки події на місці, він фіксує етап свій, що він прибув. Також програма, в якій працюють диспетчери, надає інформацію про людей, що вже скоювали подібні злочини. Якщо скоюється грабунок, система має можливість вибрати інформацію по раніше засуджених осіб, які проживають на цій території неподалік від місця скоєння цього грабунку або місця скоєння злочину. Систему цунамі встановили ще 2008-го, періодично її оновлюють. Втім, вже перевантажені і сервери служби. Тож для ефективного пошуку злочинців необхідно переобладнати службу 102 та управління поліції. Це планують зробити в рамках програми «Безпечна столиця». Цей рік там передбачено близько 50-60 мільйонів гривень. І значна частина з них піде як на обладнання сучасного центру реагування, так і на встановлення апаратури для прийому записів відеокамер. І на встановлення самих відеокамер, в тому числі таких, які зможуть розрізняти обличчя, зможуть розрізняти номерні знаки, фіксувати.